В Україні достроково розпочинають опалювальний сезон. Таке рішення ухвалила влада Києва, Львова, Полтави, Черкас та Луцька через холодну погоду. Середня добова температура повітря останніми днями не перевищує 8 градусів тепла. Підключатимуть до опалення в три етапи. Спершу батареї потеплішають у школах, дитячих садочках, лікарнях, а вже потім в оселях. У Хмельницькому, Вінниці та Кіровограді опалювальний сезон розпочався ще 26 вересня.